Прибувши на місце події, було виявлено автомобіль Land Cruiser, який знаходився в крайній лівій смузі, та громадянина без ознаків життя в крайній правій смузі. Зі слів водія він повідомив, що громадянин вискочив за електроопор, і він неспроможний був оцінити. Також на заправці, яка знаходиться за метрів 200, заправщик повідомив, що даний громадянин приходив на заправку, брав спиртні напідки і неодноразово перетинав проїзну частину. Водіям би я порекомендував би в даний случай завжди бути уважним і стежити за дорожньою обстановкою.